На сніданок, до обіду або з чаєм. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонійне доповнення будь-якої страви. Зараз у магазинах ціни на нього коливаються в межах 15 гривень. А до кінця року продукт номер один має здорожчати ще на 15%. Прогнозують в Інституті зернових культур Національної академії наук України. Зросла ціна на зерно. Якщо минулого року вона коливалась в межах 4-5 тисяч за тонну зерна, то наразі вона доходить вже до 8 тисяч, практично два рази вартість зерна збільшилась. Українці, аби зекономити, готують хліб удома. Та чи справді це дешевше, проведемо кулінарний експеримент. Та для початку придбаємо все необхідне. Ну що, ходімо? Так, ходімо. Разом з пані Оксаною, яка полюбляє готувати хліб удома самостійно, вирушаємо за покупками. Перше і основне, без чого не обійтися – борошно. Для випікання хліба краще вибирати обойну, вона ще називається цільнозерова, також другого сорту. Далі до кошика кладемо сіль, цукор, сухі дріжджі та олію. Розраховуємося і йдемо готувати. За рецептурою беремо по одній столовій ложці цукру та солі, пакетик сухих дріжджів, 2 столові ложки олії та 400 мл теплої води. Змішуємо сухі інгредієнти, додаємо воду і розмішуємо до розчинення солі й цукру. Далі додаємо олію та борошно. Коли ми змішали всі інгредієнти, ставимо в міксер на 7 хвилин. Якщо ви замішуєте тісто вручну, 15 хвилин потрібно вимішувати. На міксер ставимо насадку гачок. Тепер накриваємо тісто плівкою борошником і ставимо тепле місце на 15-20 хвилин. Тісто, яке підійшло, ми викладаємо на стіл і будемо формувати вже буханку. Ставимо хліб розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо 40-45 хвилин. Хліб готовий. Один буханець вийшов понад кілограм. У магазині хліб важить 500 грамів. Щодо ціни, то домашня хлібина обійшлася в менш ніж 13 гривень. До цієї суми слід додати витрати на світло і газ. Але в будь-якому разі домашній хліб не тільки дешевший за магазинний, але й смачніший. Тож, якщо є вільний час і натхнення, готувати вдома вигідно. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий.